четвертий раз я снимав татурку, що? Ну він не перекапляє мене тою вулицю, не дивіться вулиця. Не перекапляє мене дорогу, траншею. Ти кожу вулицю пусти на машину яку. В селі назріває соціальний вибух. Люди налаштовані радикально, поза як їм набридло миритися з бездоріжжям та постійно вислуховувати чиновницькі обіцянки. Я мисяк сим не був заметались, ми були сим. Ой, так не прийняв депутат. Ото машину 2-3 прийшли обратно. Такі яма. Такі обратно яма. І дрова ріжемо, і свиню палимо, а гроші платимо, купуємо бензин. Гроші платимо і за другу. А де в тебе гроші дівав? Той не син, а й той каємно вбійство. Ви то розумієте, коли йде машина такою, паде тою яму. Наділи шофер, але два утягли на то, утці з ями з води. А діти в школу йдуть. Та машини йдуть краєм, а дитині нікуди йти. Я вже не раз говорив, то вже тут. Я можу пушати внука. Тутешні ніяк не можуть зрозуміти, чому центральна дорога, яка сполучає два райони, а напрямок користується популярністю серед туристів, нагадує полігон для артилерії. Пожалуйста. Яма така. Так. Тут асфальту не бачили років з 10, а вибоїни розмірами нагадують швидше кратери від мін та снарядів. Техніка просто не витримує екстремальної їзди, псується все – від велосипедів та авто до вантажівок. Передачу вже не робить, поламалися колеса, лопають. А на таких машинах ходити, та скоро на них ходити на таких, на пенках. Тут, може, вже 20 років все не робило ремонт ніякий. Ніякий, навіть ямковий ремонт не робив. Видите, всі місовозики. Місцеві б'ють на сполох, постійні вібрації нищать їхні житла, а шум та забруднення роблять життя нестерпним. Кукла роздвоїлася, дом наш, що тут машини близько їдуть по цих ямах. 4 бали землетрусу в хаті. Я б вже не бояла. Є тріщини десь? Є тріщини. Так вже йде, а як йде, на тепер вже щось кура не ходить. Як і там були великі ями, так кура впаде двою із кроватю чи не на дворі. А як прийде дощ, то вся вода, вся грязь сюди тече. Чи таки ми наробили вже, що так би не вода нас не залила. Вже боку позачинюється. Чимало жителів Довгого постійно їздять у сусідній Хустський район. Однак, щоб подолати бездоріжжя, потрібно затратити чимало часу та коштів. Ці 5 кілометрів 15-20 хвилин. А там до нас вже 8 років не ремонтували. 8 років в сторону Липецької поляни? Та не ремонтували. Там перша, друга передача. Природа капітальна, дорога ужасна. А природа взагалі нормальна. В людей назбиралося чимало запитань до владних мужів. Серед них чи не головне – проблема нормальних доріг. Адже кошти стабільно викачуються з кишень українців з кожним спаленим літром пального. А помітного результату обурюються жителі села – не видно. Це неабияк дратує громаду, яка готова вкотре нагадати чиновникам про їхні обіцянки. Платимо за дорогу. Можемо ми говорити, не говорити. Нас ніхто не слухає. Ніхто до нас не прислухує, до народу, до простого народу.